До суду прийшли захисники Андрія Горбатюка, Петро Груда та Тарас Боднарчук, представники сім'ї вбитої Тетяни Підвашецької, Василь Притула та Володимир Рубінський. Мати та бабуся вбитої на засідання не прийшли. Прокурор Олексій Смеречук зачитує матеріали, які долучають до справи. Серед них – протокол огляду квартири Тетяни Підвашецької, який слідчі проводили 16 квітня цього року. Зіжка плям бурого кольору, які знаходились по квартирі по вулиці Леся Курбаса, 9, квартира 99. Об'єкт номер 1. Фрагмент сліду взуття виявлено при вході до квартири. Об'єкт номер 2. Електронний прилад «Асістант», виявлений при вході до кімнати, який був поміщений до цього пакету. Об'єкт номер 3. Жіноча тряпчаста сумка чорного кольору з особистими речами Підвашецької. Об'єкт номер 4. Грошові купюри 5 та 20 гривень зі слідами речовини бурого кольору, які були поміщені до паперового конверту з відповідними пояснювальним написом та скріпленим підписом понятих. Об'єкт номер 5. Кухонний ніж зі слідами речовини бурого кольору, виявлений під журнальним стойлком, який був поміщений до паперового конверту. Адвокат обвинуваченого Тарас Боднарчук заявив, що огляд в квартирі Тетяни Підвашецької провели незаконно. Перше, за своїм змістом, це не огляд місця події, це обшук. Відкриваються тумбочки, шафи, оглядається сумочка. Це по своїй суті це є обшук. Разом з тим цей документ названий оглядом. Крім того, як в самому протоколі огляду місця події, так і в будь-якому іншому документі не зазначено, які ж були підстави, передбачені статтею 223 Кримінального процесуального кодексу України для проникнення до володіння особи без ухвали слідчого судді. В даному випадку, я вважаю, таких підстав жодних не було. Їх є три. Це врятування життя людей. В даному випадку такого не було, тому що цілком перше ж повідомлення поступило, що був виявлений труп. Тобто, що там, в квартирі, нікого не потрібно рятувати. Врятування майна, ну від кого, яке майно, щоб пожежа була, потоп, нічого ж не було, майну нічого не загрожувало. Безпосереднє переслідування злочинця, всім було зрозуміло, що жодного злочинця там не було. Відповідно, жодної підстави для проникнення в житло без ухвали слідчого судді не було. Відповідно, огляд місця події, а реально обшук, який там проводився, проведений незаконно без ухвали слідчого судді. Представник сім'ї вбитої Василь Притула відповів, що підстав вважати цей огляд незаконним немає. Якщо виходити з позиції Верховного суду, який говорить, що треба розмежовувати огляд місця події, тобто місце вчинення злочину, з проведенням слідчої дії обшуку, який передбачає процедуру проникнення в житло. Позиція Верховного суду зводиться до того, якщо у нас огляд місця події, тобто місце вчинення злочину, то допускається навіть варіант проникнення в житло без відповідної ухвали слідчого судді. Також Олексій Смеречук зачитав протокол огляду тіла Тетяни Підвашецької. Вилучено під час огляду одяг, а саме чорна футболка із бавовняної тканини з речовиною бурого кольору на ній, бюстгальтер чорного кольору із бавовняної тканини із речовиною бурого кольору на ній, зрізи нігтів з лівої та правої руки, взірці волосся із п'яти ділянок голови, змиви з правої та лівої кистей, маски і тампони з вмістом ротової порожнини, піхви та і прямої кишки. Під час огляду застосовував технічні засоби на спільнику. У мене єдине зауваження до цього документу. Щойно прокурор оголосив, що застосовувався фотоапарат. Разом з тим фотографії як додаток до протоколу не долучені. До справи долучили протокол огляду квартири обвинуваченого Андрія Горбатюка, а також його вилучені речі. Блокнот фіолетового кольору, три аркуші паперу А4 з рукописним текстом, мобільний телефон престижного, дві ампули та шприц медичний, тонометр модифікований. Перегляд відео слідчого експерименту з місця вбивства за клопотанням Василя Притули зробили закритим. Хвалила клопотання представника потерпілих Притули задовольнити. Перегляд відеозапису здійснювати в закритому режимі, тому прошу просимо видалитись. Наступне судове засідання призначили на 27 грудня. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.